Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі вас вітають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Бути чи не бути картодрому у Миколаєві? На території обласної лікарні висадили 25 дерев на честь донорів. Миколаїв Електротранс влаштував екскурсію для городян. У Миколаєві на території обласної лікарні висадили дерева на честь донорів, які врятували життя інших людей. На алеї життя висадили 25 молодих яблунь. Організували акцію на честь тих людей, чиї органи були трансплантовані іншим. Це алея життя. Це алея життя, тобто це яблуні. Так як плід зароджує нове життя, так само донори теж зароджують нове життя. Тільки живучи вже в нас. Ксенія хворіла гострим лейкозом, пройшла 24 курси хіміотерапії, що вплинуло на серце. Наступний діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. Життя жінки врятувало серце 17-річної дівчини з Індії. Я знаю, що це дівчинка, їй 17 років. Вона загинула в автокатастрофі. Її звали Джепсія Гупта. На акцію з Баштанки приїхала Анна Рижик. З дитинства мала проблеми з нирками. Коли жінка застудилась, нирки відмовили. В 2015 році їй пересадили нирку від матері. Вже 3 роки, як я з пересадженою ниркою, дякуючи своїй мамі, я їй дуже вдячна за те, що вона мені віддала свою нирку, за те, що я можу бути своєю сім'єю, своїми дітьми, своїм чоловіком. Дякую тобі, мамо, за це все. І сьогодні я приїхала для того, щоб посадити деревце життя за вдячність своїй мамі. Висадити деревце на акцію прийшли і Світлана Піскун із дворічною донечкою Василисою. В лютому 2017 року дівчинці поставили діагноз – мієломна лейкемія. Єдиним варіантом лікування була пересадка кісного мозку. Після 4 курсів хіміотерапії зробили трансплантацію. Донором стала 21-річна дівчина з Німеччини. Сьогодні ми прийшли подякувати нашому донору, тому що у нас немає особистої можливості зараз це зробити. Будемо сподіватися, що пройде час, і ми особисто з ним познайомимося. Це чудово. Я коли дізналася про цю акцію, дуже зраділа, тому що в пам'ять про це дуже хочеться щось зробити хороше. Всі бажаючі зможуть висадити дерево тут, таким чином дякуючи своєму донорові. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві до Міжнародного дня боротьби з цукровим діабетом відбулось відкрите тренування з кросфіту для людей з цим діагнозом. Фізичні вправи поєднали з тематичними лекціями. В спортзалі зібрались люди з різних населених пунктів Миколаївщини. Перед початком тренування відбулись консультації з психологом та лікарем. Якщо організм працює, то наші мишці поїдають глюкозу. А якщо у людини є цукровий діабет, то тоді навантаження дають позитивний результат. Ми знижуємо завдяки цьому цукор крові. Завдяки тому, що є фізичні нагрузки, навантаження, ми можемо стабілізувати організм, стабілізувати цукор крові, стабілізувати тиск і досягнути більшої компенсації покращення показників у цукровому діабеті. Такі ж заходи дуже важливі, оскільки у наш час велика увага привертається здоров'ю людини, її адаптації у соціумі і вмінню будувати стосунки з оточуючими людьми. Відповідно, якщо людина має якесь захворювання, якщо людина може має якусь проблему, то вона потребує підтримки, розуміння, вона потребує привернення уваги до себе. Перед фізичними вправами учасників вимірюють рівень цукру в крові. Така ж процедура після тренування. Учасників розділили на 3 групи – діти, жінки та чоловіки. Всі вони зроблять розминку загальну, потім тренери їх ознайомлять з функціональними рухами. Вони будуть виконувати присідання, скручування. Потім перейдуть до гімнастичних вправ, підтягування, віджимання. Закінчиться тренування кардіонавантажуванням. Серед присутніх здебільшого люди з першим типом цукрового діабету.
Существує два типи сахарного діабету. Перший існує два типи цукрового діабету. Перший тип вважається більш тяжким, лабіальним. Такі люди на інсулінотерапії, тобто на гормональній терапії. Вони вводять ін'єкції інсуліну декілька разів на день. Частіше це люди до 40 років, худенькі, активні. Такі заходи потрібно проводити, тому що це покращує обізнаність людей, а саме, як сьогодні, захід по поводу цукрового діабету, це доволі нові враження, доволі позитивні вони, і розуміння цієї хвороби стає набагато кращим, чим було раніше. Для всіх учасників вправи однакові, різна тільки кількість підходів. Ось для цього ми максимально лопатки сводимо в позвоночник, і руками тягнемося кольця тягнемо ближе до ноги. Ощущаю себе нормально, так як обично, так як я хожу на боротьбу, то я поки нічого не відчуваю. Почуваю себе нормально, так як постійно. Так як ходжу на боротьбу, то я поки нічого не відчуваю. Ніяких не больових, не класних відчуттів. Мені нормально. Навчились ми нове – це тільки присідання і планка з камінь, ножиць і папір. А так все як раніше. Мені не тяжко і не легко. Все по-прежньому, мені не тяжело і не легко. Ну, взагалі, мені сьогодні дуже сподобався день, дуже цікаво. Була надана важлива інформація, саме як правильно себе поводити в разі гіпоглікемії, що треба робити, правило 15 було згадано. І взагалі, сьогоднішній день планувався зробити як для натхнення для людей з цукровим діабетом, для того, щоб вони розуміли, що життя продовжується і родину можна заводити. Тому я вважаю, що все вдалося, тепер можна трішки позайматися на сьогодні. Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом відзначають 14 листопада. В Україні з таким діагнозом живе понад 1 300 000 людей. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Долю Миколаївського картодрому вирішує міська влада. Мер Олександр Сінкевич провів переговори із керівництвом фірми-орендаря. Результат оприлюднили перед широким загалом. Посовіщавшись з мером, руководством компанії було прийнято рішення. Ми готові передати цей участок землі городу. Порадившись з мером, керівництвом компанії було прийнято рішення. Ми готові передати цю земельну ділянку місту. Але за умови, що містом буде прийнято рішення щодо ремонту або розвитку цього картодрому на даній ділянці. І буде воно сприяти подальшому розвитку автоспорту. Моя думка, як особисто, як одного, хто має один з 55 голосів при плануванні бюджету, що найближчим часом кошти з міського бюджету для розвитку автомобільного спорту навряд чи в нас будуть виділені. Ну, об'єктивно треба казати, не загравати з публікою. Тому міський голова запропонував підписати меморандум між міською владою, орендарем землі та представниками автоспорту. Цією третьою стороною погодився стати Миколаївський автоклуб. Моя позиція як керівника автоклубу – для того, щоб спортивний об'єкт повернули місту. Місто, можливо, передало його на баланс спортивного клубу, щоб ми могли займатися на цьому об'єкті автоспортом. На це можна дивитись тільки з позитивного боку через час, тому що за часом це все ж таки швидше буде, ніж через суд. Через суд це буде набагато довше, тому що управління спортом міста протягом 3 років зверталось до господарчого суду, але, наскільки мені відомо, вони так і не звернулись туди. Євген Гриневич отримав відповіді у грудні минулого року від тоді ще заступника міського голови Євгена Шевченка та першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслава Боня про те, що і міська, і обласна влада звернуться до суду з приводу правомірності передачі в оренду земельної ділянки поблизу заводу «Океан», на території якої прокладені підземні стратегічні комунікації. Але до суду справа не дійшла. Нагадаємо, що йдеться про земельну ділянку площею 9 гектарів поблизу заводу «Океан». Половину займає безпосередньо траса для картингу. А от за парканом сітки – інша територія. Але і вона є частиною тренувальної бази для картингу. Ми зараз знаходимося ось тут. Це якби наш гараж. Знаходиться виїзд на трасу. І ось конфігурація траси. Дуже цікава траса. Сергій Петров – підприємець, який з 2005 року розбудовував і доглядав картодром. Створив ТОВ, за кошти якого утримувалась школа картингу. Виплачувалась зарплата тренеру, збудували навчальний клас, гараж для картингів та роздягальну.
Розповів, що орендували всю ділянку і трасу, і прилеглу територію, де знаходяться будівлі. До цього ми навіть і не знали, що вона ще здана комусь в оренду. До того навіть і не знали, що вона здана комусь в оренду, а ось місяць тому нам сказали, що вона в принципі перездана. І як правильно сказати, нинішній орендар, він нам ніяких проблем не чинить. Ми просто навіть не знали, що існує ще один орендар. Підприємець і спортсмени вкладали в збереження картодрому власні кошти. Ми смету підрахували в 2013 році. Ми кошторис підрахували в 2013 році. Тоді це виходило десь 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день це в рази дорожче, тому що асфальт – це одне, а потрібна ще огорожа, зони вильоту, пастки, бордюри. За вимогами сертифікації ще багато додаткових є моментів. Тепер автолюбителям потрібно шукати інвестора, щоб відновити трасу, яких в Україні залишилось лише дві. Олена Міщенко, Юлія Кускова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Екскурсія містом на трамваї. Миколаївців запросили на комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс». 10:30. Біля підприємства збираються охочі потрапити на екскурсію. Серед них 38-річна Марина Дубровіна з діточками Валерієм та Жанною. Ділиться очікуваннями. Знайшли на афіші. Дуже зацікавило, тому що Валерочка у нас дуже цікавиться трамваями. У нинішній час на трамваях мало хто їздить. В основному на маршрутках, на машинах. Тому, коли ми побачили цю екскурсію, звичайно, ми поїхали. Я думаю, це дуже цікаво і пізнавально. Усього квитки придбали 80 людей. Їх запросили на екскурсію до трамвайного депо номер 1. Екскурсанти оглядають підприємство. 24-річний Олександр Філатов називає себе фанатом електротранспорту. Безпечний, екологічно чистий, на відміну від маршруток, в яких неможливо сісти під час робочої перевозки. А в трамваї зайшов у хвіст, а ще і там комфортно. Також зробили QR-оплату. Про мету екскурсії розповів її ініціатор Степан Заверзаєв. Суть в чому? Суть в тому, щоб підняти рівень електротранспорту у нас в місті, трохи популяризувати його, щоб люди більше користувалися, більше їздили, активніше переходили до нашого екологічного транспорту, виручка підприємства, нові вагони і так далі. Ініціативу підтримав директор «Миколаїв Електротранс» Володимир Євтушенко. Дивіться, є любителі тварин, Веселовську пам'ятаєте? Є любителі природи, Суслову пам'ятаєте? А ось є любителі трамваїв. Для мене самого це була новина така. І я вирішив, подивлюся, як це буде, як люди до цього ставляться. Ви самі бачили, людям це дійсно подобається. Всіх це надихає якимось чином. Об 11:00 пасажири займають свої місця у двох трамваях. За кілька хвилин рушають. Рухається маршрутом, за яким пересувалися перші миколаївські трамваї 103 роки тому. Проїжджаємо вулиці Сіно, Декабристів, Потьомкінську, Миколаївський яхт-клуб. На стінах трамваю розвісили фото електротранспорту різних часів. Ми сподіваємося, що кількість ось таких ось трамваїв буде в майбутньому збільшуватися. В них буде історія транспорту, історія міста, історія країни в цілому. Керівництво в цьому плані йде нам на зустріч. Керує трамваєм Ольга Божева. Вона працює водієм 10 років. Подобається. Я взагалі люблю свою роботу. Чудовий вагон мій. І народ у нас тут хороший. Люди добрі працюють. Мені все подобається. Це просто класно проїхати всіми маршрутами основними. І малому дуже подобається в трамваях їздити. Дуже гарна екскурсія, цікава. Я дуже довольна, що я прийшла на цю екскурсію. Дуже подобається. Ми перший раз. Дитина дуже захоплюється трамваями. Ми дізнались про екскурсію, швиденько прибігли. Трамвай схожі на поїзда? Трамваї схожі на потяги, а мені потяги теж подобаються. Екскурсія тривала 3 години. Після екскурсанти повернулися до відправної точки – у депо. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.